симпатичні, ви мирливі і ви галасливі. Разом з вами тут сидять, Христа хочуть прославляти. Тож ви будьте всі уважні, ті, хто старші, хто поважні. Вам послухати не зашкодить, як Різдво в дітей проходить. Але нехай Христу хваління у дитячому служінні. Славлять Ісуса великі і малі, славлять Ісуса почили землі, славлять Ісуса у пісні новій, славлять Ісуса, Він вічно живий. Слава та буду Ісуса і я, хвала і подяка, ось пісня моя. Святість, радість і обнова для людей з двох Христова. Ми із двох Христа сануй і щороку колядуй. Слава Богу і хвала за народження царя. Хвалімо Бога, в цій порі пророцтва всі збулися. Тут на стривоженій землі князь миру народився, хвала йому, він ясну сяй і темряву не закриває. Різдво, Різдво, родись Ісус, колядки чути скрізь, я так само веселюся, пастухи колись. Цієї ночі всі Христа хвалили, хто бажав, відкривши серце і уста, і ти його прослав. На звичайний день народження Христа. Привітати царя кличуть ці небеса. Не чекаємо золоту красу, я цінніше для нього дарунок несу. Подаруй своє серце, Ісус, хай!
все зими, веселе свято, радості та віри. Всі хлопята та дівчата тішуться без міри. У нас діток на приниці, вифлинський хлопчик, прославити і хвалити ми завжди охочі. Христос народився, цій новині радіють люди на землі. У цій уславленій причині сьогодні весело мені. Я знаю, зникне вся прикраса, сезон різдвяний про мене, та прославляти мого Спаса, мій Бог благословить мене. На небі Божий Син з'явився, в Вифлеємі народився, знає вся моя сім'я, Сина Божого ім'я. Я в Христі не помиляюсь, по-дитячому схиляюсь, і хвалу йому несу, він Спаситель, Бог Ісус. День слави великий Слав, і наш віковічний дивний Бог, Його сьогодні ми прославимо в долині горі та тривог. Віддамо йому бажання, всі дні, всі роки, все життя. Йому належить ця подяка, йому належить ця хвала. За любов його велику, за дар святої благодаті, царя і спаса всього світу, сердечно будемо прославляти. Хай загонять пісень акорди, заспів хочу Україна, прославте Господа народи, за те, що дав нам свого сина. Хваляйте усі люди, хай радіє вся земля. Народився Син Господній, честь мої вся хвала. Сам Ісус чекає нині, що принесе місяця, і покорою своєю всі поставили Христа. Засяяла зірка з небесних глибин, це Він народився, Ісус Божий Син. Це Він народився, Ісус Божий Син. Для вас і для мене у світ цей прийшов. Хто вірить в Ісуса, той щастя знайшов. Хто вірить в Ісуса, той щастя знайшов.
Йосипам дикий сьогодні. Подяку складаю за те, що вони слухняні були ви наказом Господні. І в яслах Спаситель нас від народів. Ви Божі обранці, ви слуги Господні. І Бог через вас людям щастя приніс. Ми вдячні також послухам, що на полі послухали ангелів дивні пісні. Месію знайшли, що лежав на соломі, і низько вклонились йому до землі. Ви Божі обранці, ви слуги Господні, ви перші ми піску благу принесли. І вам, мудреці, не складає подяку, що сірку побачили ви в небесах. Долаючи шлях та не зводив сіляк, дарунки несли дуже цінні в руках. Ви Божі обранці, і ми разом з вами вклоняємо Богу у наших серцях. Бо прийде у кожну сім, дарує радість нам усім. Господь послав святковий день, я молитов він для пісень. Славимо, славимо, Боже! Гарно сніг іде, нам ярмо новину несе. Сьогодні свято на землі, а вімо Господа усім. Славимо, славимо, Боже, дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо, Боже, дитя, Христос народився, Богу хвала. Зоря над нами ніч, усяко скрізь луна і сін. Господи, ми щасливі всі, Христос родився на землі. Славимо, славимо, Боже, дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо, Боже, дитя, Христос народився, Богу хвала. Хваліть Господні раби, хваліть ім'я Господа, нехай буде благословене Господнє ім'я від тепер і навіки, від сходу до заходу сонця прославляйте Господнє ім'я, великий над усіма народами, Господь, Його слово понад небесами. Я прославлятиму Тебе, Господи, серед народів і буду співати Тобі між племенами, бо вища від небес милість Твоя, аж до хмар. Піднесися, Боже, вище від небес, а слава Твоя над усією землею. А ще вітам день чудовий Різдва, нехай зірка яскрава, надії пішла, і Спасителя слава ваше серце прийде. Я хочу привітати вас великим святом, радісним, чудовим, і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, і дідусі, і бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за наш подарунок. Величне, славне ім'я Твоє, Боже, прославлене хай буде навіки. Усе Тобою створене, усе від Тебе. Заради нас поніс страждання хрест, заради нас воскрес, вознісся в небо, звершивши перемогу на хресті. Це таємниця для всіх нас. Як вічний Божий цар дитятком став, що зможе немовля змінити на землі, рука ще малесенька тримає цілий. Спасибо.
світом нашим ти керуєш і зірками на небесах. Нам не знаний рік майбутній, але все в руках твоїх. Поможи нам, всемогутній, жити з тобою в кожну мить. Тисячі років у тебе, мов томить, мов день один. Ти голоден, землі і неба, вічності років один. Наші дні перед тобою, наче спалахи зіниць. Боже, дай, що вірою святою, всі для тебе їх прожить. Рік цей Божий перед нами, але що він принесе? Тож твоїми хай слідами нас рука твоя веде. Куди я від духа твого піду і куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелю в Шеолі, ось ти, понесусь на крилах зірниці. Спочину я на кінці моря, то рука твоя й там попровадить мене. І мене буде тримати правиця твоя. Коли я б сказав, тільки темрява вкриє мене і ніч світло для мене, то темрява не закриє від тебе, і темрява, і ніч буде світлом як день, і темнота. Та як світ. Славиться, славиться, Бог за благодать, Бог за благодать.